У початкових класах більше не перевірятимуть читання на швидкість. На уроках фізкультури не складатимуть нормативи, а таблицю множення не буде потреби зубрити на пам'ять. Міністерство освіти і науки України затвердило розвантажені навчальні програми для учнів перших-четвертих класів. Що змінить для учнів та їхніх батьків, з'ясовувала Ольга Блонська. З 1 вересня навчатися в молодшій школі буде легше, обіцяють у Міністерстві освіти і науки. Тож батьки першачків із хвилюванням очікують початку навчального року. Хвилюється і пані Мирослава. Її старша донька щойно закінчила 4 клас, а от молодша лише збирається до 1-го. Коли ми йшли у 1-й клас, нам було досить важко, так як дитина після садочка не дуже сприймала всю інформацію, програму. Важко було, сиділи довго, вчили багато. Тобто ці зміни, які зараз є, в принципі, я думаю, на краще, бо наші дітки, вони живі, вони хочуть більше розвиватися, а не, як вам говорити, не забивати голову непотрібною інформацією. На думку самих вчителів, розвантаження програми для учнів початкових класів вкрай необхідне. Однак до змін повинні пристосуватися не тільки школярі, а й вчителі, адже їм доведеться працювати за новими програмами, однак зі старими підручниками. З підручниками зараз така ситуація, на сьогодні їх нових немає, підлаштованих під нові програми для учнів перших-четвертих класів. Але Міністерство освіти рекомендує виходити з тих підручників, які ми маємо на сьогодні, щось додати, щось відкидувати. Більша ініціатива лягає на вчителя. Значить, підручники непогані на сьогодні, ми маємо в достатній кількості, ну і будемо виходити з того, що ми маємо. Пані Світлана до креативного підходу у навчанні готова. Вона вже більше 20 років працює вчителем початкових класів. Погоджується, навантаження на дітей було великим, а от рівень успішності відрізнявся. Аби допомогти учням розкрити свої сильні сторони, у програмі навчання планують скасувати певні вимоги. Темп читання вилучається, немає значення, скільки дитина слів прочитає за хвилину. Вона просто повинна свідомо розуміти, звичайно, те, що читає, правильно, там наголос, щоб правильно був в словах. Вилучено ці графічні схеми речень, діти губляться, вони не розуміють, що це таке, що від них хочуть. Вони десь повинні розрізняти на слух кількість слів у реченні. Програма перших-других класів більше не вимагатиме вчити на пам'ять таблицю множення та ділення. На фізкультурі скасовують складання нормативів, а уроки англійської будуть проходити у творчій формі. Ввели у першому семестрі тільки усне мовлення, вивчення алфавіту, літер піде тільки з другого семестру. Рекомендується працювати з дітьми на окремих аркушах паперу, щоб там малювати літери таке в основному, не перевантажувати дітей. І тільки 10% часу уроку буде відводитися на це, і тільки з олівцями. Загалом зміни внесені до програм з української мови та літератури, математики та інформатики, англійської та музики, образотворчого мистецтва та трудового навчання, фізичної культури та природознавства. Вони вступлять в силу з 1 вересня 2016 року. До кінця серпня вчителі повинні ознайомитися з новими програмами. А от у департаменті освіти Закарпатської облдержадміністрації від коментарів поки що утримуються, оскільки програму ще має підписати профільний міністр.